6 грудня у Дніпрі директорам 9 шкіл віддалених районів області урочисто вручили ключі від нових шкільних автобусів. Таке придбання із обласного бюджету зробили для районних і селищних освітніх закладів. Тепер загалом 390 автобусів безкоштовно у розпорядженні 17 тисяч дітей. Також у рамках модернізації освітньої інфраструктури відремонтували дороги шкільних маршрутів, а ще самі школи. З обласного бюджету виділили кошти на розширення шкільного автопарку, який за останні два роки поповнили 67 автобусів. 11 із них готові вирушити до околиць області, щоб дозволити дітям зручно діставатися до своїх шкіл. Наступним кроком стане заміна старих автобусів у 2018-му. Ми почнемо оновлювати парк і замінювати старі автобуси на нові. Що я хотів би сказати, щоб ви обов'язково передавали мешканцям нашої області, об'єднаних громад, наших сільських територій, що освіта, зрозуміло, що, напевно, найголовніше в будівництві держави. Тому і наше таке уважне ставлення для розвитку освіти, і тут ми є спільною командою. Нові транспортні засоби придбали для шкіл Васильківської, Дніпровської, Петриківської, Петропавлівської, Юрівської, Криворізької та Маківської райдержадміністрації, для закладів загальної середньої освіти Новоолександрівської та Чкалівської сільських рад, а також Томаківської та Лихівської селищних рад. Ми дуже вдячні за наданий шкільний автобус і голові обласної державної адміністрації, і голові обласної ради, і департаменту освіти, і всіх, хто був причетний до цієї хорошої справи. У Томаківському районі один автобус обслуговує одразу дві школи – Глухівський НКВ та Вигодівську загальноосвітню школу. Проблема в тому, що близько 200 дітей, а також викладачі, живуть у різних селах і щодня мають долати велику відстань. Загальний шкільний маршрут – 124 кілометри. Старий автобус функціонує з 2002 року, проте вже вичерпав свої ресурси. Станіслав Повонос, Максим Бодриченко, новини 9 каналу. І на продовження теми будемо говорити із гостею студії. Сьогодні це начальник відділу середньої освіти Департаменту освіти і науки Дніпро-ОДА Наталія Оліник. Доброго вечора, наші гості. Тож, давайте спочатку розпочнемо. Скільки шкільних автобусів придбали цьогоріч? Доброго вечора. Сьогодні відправилися в сільські райони 11 нових шкільних автобусів. Тому шкільний автопарк Дніпропетровської області, який був до сьогодні одним із найпотужніших і найбільших в Україні, ще поповнився. На сьогодні їх уже складають 401 одиницю шкільного автотранспорту. Це найбільше в Україні? Один так? із найбільших Один показників. Угу. Кому цього разу дісталося таке щастя? Як і минулого разу, шкільні ці автобуси були направлені для тих сільських закладів, у яких проведена, відповідно до розпорядження губернатора, оптимізація освітньої мережі. Що це таке? Тобто, це створення опорних шкіл та їх філій, це реорганізація шкіл, це створення нових комплексів навчально-виховних. Тобто, для того, щоб не розпорушувати бюджетний ресурс, потрібно оптимізувати освітню мережу, щоб будівля просто так не гуляла і не витрачалися кошти величезні на одну дитину. Тому оптимізована мережа, створені опорні школи з філіями, укомплектовано педагогічними кадрами. Ну і тому ми дійсно можемо сьогодні сказати, що ми надаємо якісні освітні послуги для дітей сільської місцевості. Ну, іншими словами, це десь закрили якісь школи, так? Зачинили? Понизили ступінь, до, наприклад, до школи початкової або до школи першого, другого ступеня, ну, як раніше ми говорили, дев'ятирічки. Так. І старші класи, вони дійсно вже підвозяться в опорну школу, де дійсно налаштоване 100% профільне навчання, де працюють кращі викладачі. Ну, тобто це є оптимізація освітньої мережі, ми ще її називаємо модернізацією. Так, і оці 11 сьогодні, оці 11 які автобуси відправилися у 7 районів і у 4 наших об'єднаних територіальних громад. Дійсно, скажімо, велику роботу, оптимізаційну роботу провели і Васильківський район, Дніпровський, Юрівський, в Петриківський район відправився автобус, в Томаківський район
Криворізький район, можливо, я когось забула, і 4 наші об'єднані територіальні громади, крім того, що вони утворилися, вони там провели всі засоби для того, щоб оптимізувати мережу. Це Новоолександрівська об'єднана територіальна громада, Лихівська об'єднана територіальна громада, Чкалівська і Томаківська сільська рада. Туди відправились теж 4 автобуси шкільних. Ви знаєте, я коли чую слово «шкільні автобуси», я завжди уявляю там із старих американських фільмів, там такі жовті, такі довгі автобуси, специфічні. Як виглядають наші і які технічні особливості наших автобусів? Наші кращі, ніж американські. Ну, вони наші, українські. До речі, для мене теж було сьогодні такою, для себе я провела моніторинг, тому що щойно вони відправилися від будівлі обладміністрації до своїх місць, де їх чекають діти, і я завітала до вас. Тому промоніторила. Якщо попередні автобуси мали розход нашого палива, наприклад, 20-21 літр на 100 кілометрів, то сьогодні цей автобус має технічні такі можливості, що він буде розход топлива брати лише 15 літрів на 100 кілометрів. Mm-hmm. Тому це теж є економія нашого бюджету. Що можемо сказати? Це автобуси українського виробника. Це Богдани? Це Атамани. Mm-hmm. Це черкаський завод, який працює, наскільки я розумію, із компанією Ісузі. Далі, що цікаве, в цьому автобусі 31 посадочне місце, 28 вони для дітей, для вихованців, так, 2 місця для супроводжуючих і місце для водія. Що цікаве? Цікаве те, що є інтегровані підголівники, підлокотники, тобто дитина може адаптувати під себе, як їй зручно сісти, угу, куди їй краще голову покласти. Вони рухомі, так? Так, рухомі, інтегровані. Крім того, всі до єдиного місця вони налаштовані під пасок, причому пасок з двома якимись позиціями. Перше праве місце, там взагалі 3 позиції під оцей пасок. Тобто, дійсно, небезпека передбачені в автобусі. Ще цікаво, у кожної дитини буде місце для того, щоб він міг покласти туди портфель, рюкзак свій, своє під м'яким сидінням. Ага. Облаштована така спеціальна корзина. Далі. Цікаво те, що є запобіжник, що вони більше 70 кілометрів на годину вони не можуть розганятися. Угу. Ну, тобто це спеціальні для шкільні, таких нужд. Спільні... Да? Це не пасажирські взагалі? Ні, для... це марка автобуса, яка є шкільною. Угу. І сьогодні, звичайно, ще ми додивилися те, що в задньому вже відсіки є двері. Двері метрові, тобто, якщо у нас є дитина з обмеженнями, тобто, да, можливостями, то там відкриються ці двері і спокійно інвалідний візочок заїде у ці двері. Це теж передбачено, це теж є така новинка. Ну, дуже добре. Так. Є така новинка. Ви сказали, що там... Автономне опалення є, радіаторне, тобто можна... І навіть кондиціонер? Там, значить, вентиляційна система якась, там суперова, АБС, все це працює, тому опалення може для дитини можна включити більше в салоні, для водія там поменше в салоні. Ви сказали, що там є місця для супроводжуючих осіб. Чи є такі особи і як взагалі організовується доставка дітей до школи? Обов'язково, відповідно до перевезень пасажирів, а саме учасників виховного навчального процесу, у нас обов'язково на 30 осіб, 28 дітей, угу, да, 2 супроводжуючих. А хто ці люди? Це викладачі, педагоги, вони вихователі. Вони там самі вирішують, хто... Відповідно до наказів по закладу загальної середньої освіти, назначається черговий, вони проходять інструктаж і працюють за графіком. Угу. Не можу не спитати про реакцію, як взагалі сприйняли представники місцевих громад. Влада завжди каже, що це подарунок. Я особисто так не вважаю. Я думаю, що це норма, що це має бути нормою, але ж раді сприймають як норму, як ставляться. Дійсно, влада приділяє величезну увагу зараз нашій освіті, бо є з чим порівняти.
І хочу сказати, що всі сьогодні території, які отримали автобус, вони це заслужили. Вони дійсно провели колосальну роботу, тому що проінформувати і пояснити, що школа не закривається, і що ваших дітей не пустили кудись на самотік, що їм ми хочемо кращу освіту дати, то це потрібно бути надзвичайно переконливими і авторитетними у себе на місцях. І ці 11 адміністративно-територіальних одиниць, вони це зробили. Ну, реакція до останнього стояла на порозі ОДА, і кожен, незалежно від того, чи це водій був, чи голова об'єднаної територіальної громади, то вони всі нам махали з величезною посмішкою, вони як діти добре були сьогодні. Ну, правда, це приємно. Добре, це організований процес, я так думаю, що так має бути. 17 тисяч, понад 17 тисяч у нас підвозиться, це 100%. Угу. Забезпеченість, тобто, 17 тисяч дітей. Да. Ну, так от, нас... А що взагалі з кадрами? Ви сказали, що там найкращі кадри в опорних школах, а в неопорних. І чи є дефіцит? Ну, вакансії, вони є завжди. Але можна порівняти, скажімо, наприклад, на освітянській у нас когорта складається більше, ніж 20 тисяч вчителів, то ми звітували в міністерство, що в нас всього вакансій 690 вакансій набуло на 1 вересня. Ну, найбільше, звичайно, хочеться сказати, що в нас є дефіцит вчителів іноземної мови, а саме англійської мови. І як у сільській місцевості, так і у містах. Не вистачає в нас вчителів, ну так скажімо, дефіцит вчителів математики, української мови і, до речі, вчителів фізичної культури. Угу. А чи вдається притягувати молоді кадри до школи? Ну, знаєте, все залежить від органів і місцевого самоврядування, і від органів освіти на місці, тобто, які створюються умови на селі. Наприклад, є вже у нас такі випадки, коли створена опорна школа, і в ній для того, щоб піти туди працювати вчителем, потрібно пройти конкурс в селі. Навіть так. Але англійської взагалі не вистачає. Ну, так скажімо, по області найбільший відсоток, він невеликий, але, ну, так скажімо, англійської мови вчителів то недостатньо. Так, тому запрошуємо. І коротко хочу запитати про ті, дуже багато говорили про ці ресурсні кімнати, що це таке коротко, і як працюють, чи впроваджують, і чи це дійсно президентські кошти? Це дійсно така топ-подія у освітньому житті, тому що саме 1 вересня цього року на Дніпропетровщині була відкрита перша ресурсна кімната за технічним завданням благодійного фонду Порошенко. Вона була відкрита також в опорній, в Петриківській школі, де на сьогодні є у нас організоване інклюзивне навчання, у нас там 4 дитини навчаються. Ресурсна кімната – це кімната такого розвантаження. Вона потрібна для того, що, наприклад, якщо дитинка особлива знаходиться на уроці і, ну, випадково там трапляється, ну, рецидив, як це можна назвати, трішки нестандартна ситуація, то не заважаючи освітньому процесу, асистент візьме цю дитину, пройде з нею у ресурсну кімнату, там є всі необхідні для цього застосування, щоб дитину заспокоїти, привести до норми і знову відправити її до уроку, якщо дається можливість така цю дитину вже втихомирити. Ну, це облаштування там найновіші, найсучасніші меблі. А що там? Там якісь меблі спеціальні? Там, да, там спеціальні меблі, там є ігрові всі матеріали, що потрібно. Навіть є там побутова техніка, починаючи від невеличких кухонь, чайничків, для того, щоб дитина могла сама користуватися цим. Наразі у нас готові прийняти уже в 16 закладів загальної середньої освіти, крім нашої опорної Петриківської, яку я назвала. Тому сьогодні на Дніпропетровщині готові до праці 17 таких ресурсних кімнат. Вони є як у місті Дніпро, так і у деяких інших територій. Ну що, на сьогодні дякую. Добрі новини про такий транспорт. Нехай буде більше, розвивайтеся, і нехай нові школи отримують ще більше автобусів. Дякую за участь. Дякую за запрошення.